Вітаю вас! Сьогодні 26 грудня 2020 року. І у цьому відео я хочу розказати про можливі причини поганої перезимовки виноградної лози і про те, чому я ще досі не вкрив свій виноградник. Поїхали! Багато хто говорить, я посадив собі певний кущ винограду, доглядав за ним, обрізав його і на зиму вкрив. Але він мені не перезимував. Або повністю не перезимував, або не перезимувала однорічна лоза, з якої мав потім йти приріст і урожай. Давайте розберемося в причинах, чому це могло статися. Першою причиною такої ситуації може бути те, що лоза банально не визріла. Або повністю, або частково. Зверніть увагу на лозу селекційної форми Гурман райдужний. Для неї характерно те, що лоза трошки тоньша, ніж на багатьох інших сортах і гібридних формах. Хоча ця лоза здається визрілою повністю, вона коричнева, все, але вона визріла тут приблизно тільки наполовину. Спочатку я цього не бачив, коли його обрізав в листопаді, але тепер це вже дуже добре видно. По чому видно? Хоча лоза і коричнева, але вона починає чорніти, і біля бруньок такі робляться характерні якби зсохлі місця. Брунька так характерно зсихається, я не знаю, чи ви бачите. Біля бруньок лоза починає зсихатися. І вона така на дотик, така трохи навіть трав'яниста. Не зовсім на дотик, як визріла лоза. І вона досить навіть холодна. Можливо, ви чули, що лоза, яка добре визріла, вона погано вбирає тепло і від цього здається теплою. Але якщо ми поглянемо нижче на цей кущ, то десь приблизно з цього місця, десь приблизно звідси, і до самого низу лоза вже тут визріла. Плюс-мінус, десь от на цій лозі приблизно з цього місця вона вже визріла, а на цій трошки навіть нижче, певно, аж звідси десь приблизно. І вся ця верхня частина, хоча вона здається визрілою, вона насправді не визріла, і весною в ріст вона не піде. Навіть якби я її вкрив, це би все одно нічого не дало, тому що невизріла лоза мерзне не при 10 градусах, навіть не при 5. Вона мерзне при 1, 2, 3 градусах. І в такій ситуації, коли лоза не визріла, не можна зробити практично вже нічого. Тому що навіть якщо її укрити, то під укриття мороз добереться все одно. Навіть якщо не 10 градусів, навіть якщо не 5, 1, 2, 3 градусів морозу повністю вистачить, щоб така лоза змерзла. В другому випадку, якщо укрити і морозу не буде взагалі, то вона все одно зігниє, тому що вона не має поживних речовин, вона не може просто пережити цей несприятливий період. Вона просто зігниє. Іншим досить поширеним випадком є жирування лози. Жирування лози не таке страшне, як повне невизрівання лози. Але, хоча ця лоза виглядає визрілою, товстою, і на перший погляд для неозброєного ока і для ока новачків виглядає навіть кращою, ніж тонча лоза, зверніть увагу, вона на діаметр майже як мій великий палець. Така лоза має дуже погану зимостійкість. Вона погано переносить морози, вона погано переносить високу вологу, вона взагалі погано зимує. Тому раджу всіма способами уникати жирування лози винограду. Ще одним мінусом жируючої лози є те, що жируюча лоза дуже погано закладає цвітові бруньки, плодові бруньки. З неї дуже погано діставати урожай. І бувають ситуації, що у людей на кущах лоза жирує, людина її укриває, але зимою настають дуже несприятливі умови, великий мороз, дуже висока вологість, і така лоза випріває, вимерзає. Таке трапляється дуже часто. Прошу вас також звернути увагу на різницю в діаметрі між жируючою лозою, цією товстою, і нормальною лозою. Подивіться, жируюча лоза в 2 або навіть в 3 рази, в деяких випадках навіть 4 рази товща за нормально визрілу лозу винограду.
Далі хочу вам сказати декілька слів про те, чому я не укриваю свій виноградник. Як можете побачити, сьогодні вже 26 грудня, у нас нема ні снігу. Найнижча температура, яка в нас була, це приблизно 5-6 градусів морозу. На наступні 10 днів погоди по синоптику можете подивитись, що не передають ніяких морозів страшних. Навпаки, температура має триматися в межах від 0 до 80 градусів тепла. В таких умовах закопувати виноград землею немає ніякого сенсу. Це, навпаки, винограду зашкодить. Тому що, як можете бачити, в мене всі лози зараз вільні, вони продуваються вітром, вночі бувають заморозки, всі спори вимерзають. Так само, деколи світить сонечко, воно їх гарно підсушує, виноград собі прекрасно зимує. Якби я укрив свій виноград землею, закопав його в землю, то він би в мене знаходився в умовах постійної вологості. Що я вважаю, що краще зараз потримати його ще деякий час на повітрі, ніж його закопати в землю. Чи я буду укривати свій виноградник цієї зими? Залежить від погоди. Як я вже сказав, я постійно, майже кожного дня слідкую за погодою і дивлюся на тиждень, на 10 днів вперед, яка планується погода. Навіть якщо передають декілька днів морозу, снігу, а далі потепління, я все одно виноградник не укриваю. Тільки якщо я вже буду бачити по прогнозах, що таку температуру, як мінус 10, мінус 15, сніг постійний, в таких умовах, коли я не зможу вже укрити виноград, якщо я не встигну цього зробити, я його укрию. Якщо буде постійно триматися температура в межах 0, плюс 5, мінус 5, виноградник буде зимувати на відкритому повітрі. Також раджу вам подивитися, в якій зоні морозостійкості знаходиться ваша ділянка. Моя ділянка знаходиться тут в зоні 6Б. У нас на Західній Україні, тут є така ділянка за Львовом, на захід від Львова, де є зона 6Б. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, поширюйте його серед друзів. Дякую вам за увагу, побачимось!